Слава Ісусу Христу! Вас вітає парафія Різдва Пресвятої Богородиці, селища Делятина, Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. І сьогодні до вашої уваги ми представляємо парафіяльний хор «Світло душі», який створений у 2001 році блаженної пам'яті панею Людмилою Григорівною Данилко. Цей хор виник із двох спільнот, а саме братства святого священомученика Йосафата та дівчат із товариства святої княгині Ольги. Наш хор бере участь у житті парафії, у житті селищної нашої громади. І наш хор, виконуючи різні патріотичні пісні, релігійні пісні, особливо бере участь у житті церкви та виконує літургійні пісні. Тому до вашої уваги ми представляємо для вас пісню літургійну, оскільки наша церква є Різдва Пресвятої Богородиці, богородичну літургійну пісню «Істочниця благодаті». Yes.